У студії Юрій Савчин. Доброго дня. Хвилиною мовчання і покладанням квітів у Рівному сьогодні вшанували пам'ять жертв Другої світової війни. Урочистості традиційно відбулися на Дубинському меморіальному кладовищі. Саме 22 червня відзначають День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. У цей день 1941 року нацистська Німеччина напала на Радянський Союз. Ця Друга світова війна, вона залишила в моїй пам'яті, в моєму серці велику рану. Лише в нашій родині із 5 татових братів 4 загинуло. Загинув їхній старший син Микола. Не повернулася з Німеччини моя старша сестра Віра. І по сьогодні, яку насильно ви забрали до Німеччини, вивезли. І по сьогоднішній день ми так і не знаємо, де. В якій країні, в якій землі вони сплять вічним сном. На 12 напрямків і рейсів в області не знайшлось перевізників. Як повідомив начальник обласного управління інфраструктури та промисловості Федір Мисюра, загалом було оголошено конкурс на 30 маршрутів. Від перевізників надійшло 36 заяв з відповідними конкурсними пропозиціями. Так, найбільше заявок було на маршрут Гута-Рівне – 4. Всі інші зібрали від 3 до 1 бажаючого. Не відгукнулись перевізники, зокрема, на маршрути Рівне-Антопіль, Рівне-Дубно через Дядьковичі, Дубно-Костянець, Дубно-Бондарі, Сарни-Рівне та інші. Ці рейси залишаються відкритими вже впродовж року, але конкурс все ж оголошують в очікуванні, що ситуація зміниться і маршрутники відновлять ці поїздки. Немає претендентів через те, що рентабельність там на них дуже низька і бізнес не готовий йти і там працювати. Через Сарни дуже багато йде транспорту. Володимирець, Вараж, Дубровиця, Зарічне. От в ті райони Рокітне, всі йдуть через Сарни, через те кожних кілька хвилин йде автобус і брати Рівне Сарни просто невигідно. Хоча в п'ятницю є такі проблеми, коли водії беруть пасажирів лише до кінцевих населених пунктів, скажімо, там в Зарічне, чи до Омита, чи десь в Добровське село, в Добровське райони, а люди, які йдуть на Сарни, проміжні, вже важче добратися. Частина депутатів Рівнеради виступає проти оскарження рішення суду по дитсадку на Коновальця. Феміда зобов'язала заплатити МГУ з міської скарбниці 8 мільйонів гривень компенсації за повернення будівлі в комунальну власність. Попередньо керівники міста хотіли подавати апеляцію, однак деякі обранці взялися їх відмовляти. Чому, знають наші журналісти. Тільки обережно, тут дуже-дуже багато шприців. Це садочок Довгобуд на Коновальця у Рівному. За цю будівлю триває суперечка між владою Рівного та Міжнародним економіко-гуманітарним університетом. 11 років тому останній за майже 2 мільйони викупив споруду в міста, але нічого тут не зробив. Для нашого мікрорайону, саме для частини північного, дуже мало один садочок, який обслуговує вулиці Волинської дивізії та частину Коновальця вулиці. Ну, ми дуже сподіваємося, що найближчий час цей садочок все-таки відбудують, адже незважаючи на те, що мало у нас місць, в будь-якому випадку така недобудова посеред такої великої частини мікрорайону – це дуже є проблематично для наших мешканців. Зрештою, суд університет виграв. Про це стало відомо минулого тижня. Тепер Рівне має сплатити освітньому закладу 8 мільйонів гривень компенсації. До останнього часу він не хотів нам віддавати, просто так віддавати. Він хотів компенсацію за те, що він там вклав гроші і так далі. Якщо рішення суду вступить в силу і ми підпишемо угоду про компенсацію, він підпише на другий день. На сесії депутати думали, чи варто подавати апеляцію. Частина вважає це марними зусиллями. Ті самі юристи з тою самою базою доказовою, яка абсолютно нічого там не змінилося, жодних доказів нових. На підставі чого ми можемо виграти апеляцію, немає. І ми просто ці беремо гроші і спускаємо, я сказав, куди. Бюджетна комісія Рівнеради зекономлені 250 тисяч судового збору хоче скерувати на Макарова. Її зараз саме ремонтують. А от депутат Роман Стасюк пропонує поки не апелювати. Однак і остаточно не декларувати цього. Для того, щоб подати апеляцію, треба 250 тисяч. На сьогоднішній день буде обґрунтування юридичного відділу,
що немає коштів, тому ми не подаємо апеляцію. Ви розумієте? Тому що ви перекладаєте відповідальність на себе не подавати. Поки що управління капітального будівництва подало заявку з проханням про відстрочку, а юристи міськради мають детальніше вивчити ситуацію. Володимир Струс, Тетяна Гочмановська, Павло Ільчук, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне. 1211 класників цьогоріч закінчили рівненські школи. Під час прощання зі школою вони планують встановити всеукраїнський рекорд. Офіційна його назва – наймасовіша хода із шкільними дзвіночками під час святкового параду випускників. Крокуватимуть школярі, їхні вчителі та батьки традиційно від головного корпусу водного університету до Майдану Незалежності. На цій ділянці перекриють автомобільний рух, а безпеку будуть охороняти 30 поліцейських. Завершаться офіційні заходи на Майдані Незалежності батьківським флешмобом. В минулому році ми пішли через батьківський флешмоб. Ми побачили, що він вдався, що є попит. В цьому році Мар'яна так само виступила до нас з пропозицією. Ми її підтримали стосовно всеукраїнського рекорду одночасно в одному місці, коли випускники і не тільки збираються із шкільними дзвониками. О 17:30 всі школи шикуються, бо це ж величезна маса людей. Це 1200 випускників. Це тільки наших. Плюс випускники ролі, які доєднуються до нас обласного ліцею, тому в нас цифри одних випускників 1325. Четверо випускників області отримали 200 балів за зовнішнє незалежне оцінювання, втім, не з основних предметів, а дисциплін на вибір. 200 балів із біології отримав випускник Сарненської гімназії, інші – з хімії. Із них один є учнем Вараської загальноосвітньої школи і два 200-бальника із Дубровицького навчально-виховного комплексу. Про це повідомив відповідальний за ЗНО в області Ігор Опольський. Задля порівняння він також зазначив, що два роки тому Рівненщина мала лише одного 200-бальника, а торік їх було троє. Разом із тим Ігор Опольський зауважив, що цьогоріч значно більше учасників не впоралися із тестами з української мови. От українська мова, біда того, що ПТНЗ, ВНЗ, я точно знаю, вони масово не виконували другу частину літератури і багато взагалі не писали відкритої частини, тобто твір, які ми перевіряємо. Чесно, я був шокований, я вже 10 років працюю на пункті перевірки, я був шокований тим, коли до нас надходили контейнери з інших регіонів областей, і там було, добре, там може бути кілька пустих робіт. Це ж таки не просто ЗНО, вступ до вищої школи. В попередні роки могло бути 8, 10, 12% пустих робіт, 15%, але не 25, не 30%. І там є ще один страшний відсоток. Тобто є над чим думати. У Рівному з початку червня жертвами шахрайств стали 154 особи, із них 23 – це люди похилого віку. Як повідомляє відділ комунікації Головного управління Нацполіції області, шахраї представляються працівниками соціальних чи комунальних служб, входять у довіру та виманюють гроші або обкрадають людей. У поліції просять громадян провести застережні бесіди з родичами та знайомими похилого віку, аби вони обачливо спілкувалися із незнайомцями. Насамперед, працівники всіх служб, будь-яких державних служб і інших, повинні мати службове посвідчення, в якому чітко зазначено прізвище по батькові, служба, з якої працівник, на якій працює, його фотографія. І по майбутньому всім мешканцям Рівне повідомлю, щоб вони запитали службовий номер телефону, передзвонили. Та можна навіть взяти квитанцію, яка приходить на оплату з Обленерго, повідомити на службовий телефон, що прийшов такий чоловік, представився прізвищем, ім'я, по батькові назвати, і уточнити, чи саме він дійсно працює в цій службі. Рівненський актор Станіслав Лозовський поділився враженнями про перший день зйомок у фільмі «Захар Беркут». Напередодні у Синевирській Поляні на Закарпатті міжнародна команда розбила традиційну тарілку і розпочала знімати історичний екшен за мотивами повісті Івана Франка. Як інформує Держагентство України з питань кіно, у зйомках задіяні актори з України, США, Казахстану, Великобританії та Монголії. Зокрема, Андрій Ісаєнко, з яким Станіслав Лозовський разом знімався у фільмі «Гетьман». Роберт Патрік, актор з другої частини «Термінатора» і «Міцного горішка». Партнеркою рівнянина буде українська акторка Аліна Коваленко. Щоправда, кого саме грає у фільмі «Захар Беркут», Станіслав Лозовський поки не каже.
вживатися в роль допомагають партнери, з якими працює і величезна команда, яка зараз працює над таким стосовно свого персонажа. Я не можу розкривати його імені поки що. Можу сказати лише дякую своєму вчителю з англійської мови Євстифєєву Павлу Федоровичу за те, що він мене вчив, і тепер маю можливість спілкуватися з колегами з різних країн без перекладача. І так само мені хочеться попросити вивчення вчителі української мови літератури своєї Сисук Наталії Володимирівни за те, що я вчасно не прочитав повість Івана Франка «Захар Беркут», але зате я прочитав її зараз. Гостем сьогоднішньої програми «Звіти наживо» на телеканалі UA «Рівне» та радіо «Рівне FM» буде начальник Рівненського міського шляхоексплуатаційного управління Віктор Климук. Мова піде про стан доріг та роботу міськ ще у початок о 19:20. «Звіти наживо» також транслюватимуть у Фейсбуці на сторінці UA «Рівне». Там вже приймають запитання до Віктора Климука, найцікавіші з яких озвучить у студії. Питання також можна задавати за телефоном прямого ефіру 6347-51. На цьому поки що все. Більше новин традиційно у нашому наступному випуску. Він в ефірі уже менше ніж за 2 години. Побачимось.